Вітаємо на нашому каналі. Нарешті настало в нас що? Життя? Полуниця. Правильно. Життя полуниця. Життя малина трошки вже відійшло на задній план. Починається життя полуниця. І ось чому. Ба-бам! Тримай, я буду діставати і розказувати. Давай. Значить, прийшла нам розсада. Зараз подивимось, які тут є сорти. Покажемо вам площу, де ми будемо садити, які сорти будемо садити. От, розкажемо, яким способом надумали садити. І чому взагалі ми хочемо садити полуницю, і де ми брали цю розсаду. Зараз все буду розказувати. Значить, давайте все по порядочку. Звідки прийшли ці посилки? Можу вам показати, що два таких ящики бананових, замотаних, прийшло від Гевак Максим. Є його номер, його контакти, всі я залишу в описі до цього відео і в закріпленому коментарі. Два таких місця коштує доставка, коштувала 240 гривень за два таких бананових ящики. То є недорого. Це є нормально. От. Хто такий Гевак Максим? Вже багато хто з вас його знає, тому що він вже неодноразово був показаний на відомих YouTube-каналах, таких профільних. І також в нього є свій YouTube-канал, де ви можете зайти, легко його знайти. Так він і підписаний, Гевак Максим. От. І стежити за його діяльністю. Він відомий в кулуарах садівників, молодий чоловік, тому що займається вирощуванням якісної розсади різних культур. Мені вже не перший раз від нього посилка приходить. Фундуки, павловні, тепер і розсада полуниці сюди прийшла. Зараз буду показувати, яка вона є. От. І розказувати. Ого, яка гарненька! Отак. Така зелена, зелена. Зелене листя. Мені вже хочеться її садити. Зараз ми її тільки подивимося, які тут є сорти, і закинемо її в воду, трошки намочимо і будемо по порядку садити. Дивіться, тут є і в касетах, і є копанка. Тут має бути на пакетах підписано. Значить, це є в нас Амі. Скільки тут є, я не скажу. Але хочу показати кореневу систему. Ну, давай на тому ящику. Давай. Дивіться, яка система коренева. Та літає. Ну. Я хоч не є професіонал в цій справі, але я бачу от своїм таким неозброєним хлопським оком, що дуже гарна мечкувата коренева система. Супер. Так. Я підтверджую. Це є сорт Амі. Зараз треба звідси швиденько забиратися зі сонця і класти її в воду. Так, а це що? Аргентина? Аргентера. Не тина, тера. Аргентера. Що, показати, що тут яка коренева? Дивіться. Ось так виглядає. Аргентера. Прекрасно. Мокре таке приїхало все. Боже, руки чешуться її садити, тік. Чешуться, ну, руки. Ну і ось така ще є в касетах. Вона, що навіть і така є. Я просто... Вона взагалі тут така мокра, ну, давай гарна. Тут показуй. Тут аж ще вода стоїть на точках. Така ще є касетна розсада. Треба, Іваночка, її шикарно забирати, носити туди в холодок, в ванну, де є вода, і хай там, бо тут на сонечку він наш. Дуже гарно, дуже. І ще одна є касета, тут не підписано, і я, щоб не придумувати, не скажу, що це за сорт. І ще тут є ще один сорт якийсь підписаний, потім ще один ящик. Зараз ми все разом з вами будемо відкривати. Я несу її в холодок, в воду, а потім продовжимо. Шикарна, шикарна клубніка.
роса. Чи грану роса, чи грант роса? Грант роса. Угу. От. Характеристику тих всіх якось сортів. Якось треба буде так нам посадити, щоб ми теж знали, да? Угу. Котра, як, що, де. О, дивіться, яка коренева система. Така чудова. Характеристику тих всіх сортів можете в інтернеті подивитися. Ми вам показали, які в нас будуть сорти. Тепер відкриваємо другий ящик, теж щоб показати. Я її воду не поставив, бо воду треба носити, а ми її швидше будемо садити. Там наливати воду треба в ванну, там нема води. Але я поставив холодок, бо таким самим вона ще могла б стояти просто на новій пошті. Або взагалі могла б десь лежати ще чекати відправки. Але я вам скажу, що Максим, молодець, респект тобі. Дякую. Тільки вчора, чи коли там, чи після вчора вночі попереписувалися, вчора було відправлено, а сьогодні вже до полудня нова пошта привезла, я отримав. Так що, якщо будете замовляти розсаду, то знайте, що то все буде дуже швидко, а не так, як там колись, десь, питаю, потім, може получиться, якщо зможу. То все робиться оперативно, Максима. Тут дуже тоже так гарно все запаковано, да, поскладено. Три касети. Мені подобається. Там десь в мене є написано, які то сорти, я просто не пам'ятаю, бо я з тими назвами деякі перший раз почув, там не знаю їх, ще вивчу колись. От. Так що отака посилочка прийшла, ми дуже задоволені. Зараз, до речі, ще є час, щоб садити полуницю, і треба швидко поспішати. Якщо ви замовите, вона до вас моментально прилетить. Швиденько новою поштою буде відправлена. От, і ви швиденько її посадите, поки погода. Все, полуниця в надійному місці. Ми зараз передіваємося і зустрінемося вже, покажемо вам площу, де ми будемо садити, яким способом. Все розкажемо, покажемо, як ми садимо, що нам вдалося передбачити, що не вдалося, які запитання в нас виникнуть і т.д. і т.п. Так, отакий комплект у нас. І шуруємо на поле. Передягнулися. Що ви тут бачите? Молотка бачите? Це забивати кілочки картриджа. Ага. Да. До речі, в касетах, ото я тільки що уточнив, подивився, це теж сорт Амі. Ото, що ми несемо. І там в пакеті він був. От копанка Амі. І тут що ми взяли ще? Ножа взяли, рулетку взяли, щоб розмічати ширину міжрядь. Зараз на полі і ото два таких шпателі. Я ж полуницю ніколи в житті не садив. Максим сказав, що то добре шпателями робиться. То купив два штуки. Зараз будемо садити. Спочатку Амі посадимо, бо її саме найбільше. От, а потім будемо оті решта сорти досаджувати. Що, кілочки беремо, ставимо, прив'язуємо нитку, натягуємо і робимо рівнесенького рядочка. Починаємо з того краю, закінчуємо з того краю. Значить, як ми будемо садити, яким способом? Ми вирішили, нам дуже сподобалося. Ми побачили, що деякі переваги, може ми всього не врахували, може щось треба по-іншому, напишіть в коментарях. Але ми будемо садити таким способом, який називається спарені рядки. Тобто, буде один рядок, біля нього через 30 см другий рядок, і через 60 см знову повторюється два таких спарених рядки, між якими буде по 30 см. А в рядку відстань між рослинами по 25 сантиметрів. Отаким способом зараз ми будемо садити. Розмітимо і приступаємо. Побачимо, наскільки нам вистачить тої розсади, що прийшла від Максима. Потім решта, не знаємо, який сорт. Будемо свою розсаду брати. І решта, побачимо, якщо ще площа закінчиться, от, то будемо ще десь купляти розсаду. Розмотую аж в кінець, посадимо одного, потім відступимо, натягнемо другого. Поле я обробляв фрезою з мотоблоком. Мотоблок поки що потребує
втручання механічного у потекло масло в районі вала відбору потужності. Скоро будемо на каналі з ним розбиратися, і ви це все побачите. Але якраз закінчив підготовляти площу, і він побачив, що в ньому є якийсь брак. Ого, які довгі рядки, так ми то нам все в один рядок поміститься. Ще нам треба і треба розсади. Так, отак буде виглядати. Застромлюємо. Ось такий рядочок буде. Потім через 30 см ще один. Потім після того ще одного пропускаємо 60 см і знов два. Між ними по 30. А в рядку 25. Ну що, оцей момент він настав. Закладаємо наш полуничник. Так. Чиш. Бам-бам, барабанний друг. Ага. Класна лопатка. Чик, це касетна АМІ. Садимо її так, щоб не засипати кореневу шийку. Так, як я дивився в Ютубі. Так, як треба, так, як, ну, як і все садиться. Не може хтось щось інше любить, так, якась рослина. Все, а потім полємо. А полємо ми... Полємо нормально. От, і пролив, а потім ще крапельне зрошення. Все, малинник закладений. Тепер ми маємо рулетку і... Не малинник, а полуничник. Я вже привик до слова малина. Чого сказати, то вже їдемо додому. Полуничник закладений. Дивися, 25 сантиметрів, то щоб ми розуміли, це ось тільки. Отак. Я буду... Такий вот робити, так? Давай я тобі буду розмірювати, а ти сюди. А що там розмірювати? Прикинув приблизно 25 см і отак робиш ямки. Як знаєш, як? Все, садимо. Дивись, отако угу. Нам і шльопали, це правда? Ну, на одну стопу. Угу. Все, вперед, побачимо, скільки нам амі вистачить, щоб вона не сохла на сонці. Поливаємо її, от, і потім садимо інші сорти. Ввечері збираємо врожай. Ну, так. Да. І то не знаю, як правильно зробити. Тих сортів в нас там є потрошки, але рядки в нас довгі. Як їх? Чи ви всі в один рядок? Яка різниця? Може всі в один рядок? Чи просто робити поки що короткі рядки? Треба подумати. Земля пересохла. Як порох. Угу. Тому тут буде крапельне зрошення. Я взяв собі одну касету, відступив і тут буду садити. Там Іванка. Так що, якщо ви подумували, посадити полуницю чи не посадити, то беріть садіть. Того, що зараз, якщо посадите, то вже на наступний рік у вас будуть ягоди. Ви зможете їх їсти і продавати. А якщо ви посадите весною, то у вас в той рік, в який ви посадите, нічого не буде. Просто цілий... Ну, може, щось там і буде, не знаю. Ну, але якщо осінню посадите, то точно будуть. Садиться от воно дуже скоро, особливо якщо касетна. Там ще треба старі листочки відривати. Так. Якщо касетна, то дуже швидко садиться. А ту ще ми не пробували садити, бо я перший раз в житті саджу полуницю. Так що, дорогі підписнички, якщо ви хочете посадити, то ви знаєте, де є розсада. По цінах, там, по сортах, які зараз є. То все, я залишаю контакти в описі, посилання на відео в Ютубі. Заходьте, зв'язуйтеся з Максимом, і ви зможете цього року посадити. Бо ще передають пару тижнів, скільки ще цей тиждень, а наступний трошки холодніше, але в тому є теж свій плюс, того, що якщо у вас немає крапельного зрошення, то не так буде пересихати ґрунт. От, але ще така температура, що в районі 20, каже Іванка. Це в нашій області, вашій ми не знаємо. От. Я нічого їх не міряю, я на око вже так беру. Та я так само, вон малину так само садили.
25 приблизно сантиметрів. Так. А поли в нас є, тільки що де-не-де вже крапельна стрічка стала дирявою, треба нею зайнятися. Яка гарна, дивіться. Подобається? Клас. Там. Тобі і садити подобається, і збирати подобається. А мені подобається організовувати. Але приходиться і садити, і збирати. Ще й продавати. Ще й продавати. Молодець, гарно в тебе все пішло. Я не бачу. Нормально. Нормально, давай. А я продовжую туди. Вже мріємо, щоб тут так воно все цвіло гарненько. В травні. І в кінці травня, щоб вже була полуниця червоненька, щоб ми її вже возили. Було прийнято рішення садити не одним довгим рядком, а отак будемо садити. От в нас. Є. Тут ми відступили від межі, бо треба буде і косарочкою проїхатися, і малину обробляти, і збирати, щоб ніхто по ній не допкався. От. І виходить отак один рядок, 30 см відступили, ще один рядок, потім 60 відступили, ще два рядки, між ними по 30. І потім буде в нас 60 знову відступаємо, і знову буде 2 по 30, і там в кінці через 61 виходить. От. Ті, що тим займаються, посчитали, що так сама найбільша економія площі. Якби ми, наприклад, через 60 не було спарених, а просто міжряддя 60 см, то воно було б не так економно. Ну я ще не прораховував, просто так повірив на слово. А ви яким способом садите? Ото ми садимо зараз так аміру. Ми то все зараз засаджуємо. Аміру. Я порахував, що треба в рядкові, щоб було 30 штук, щоб нам отак квадрат засадити, все, амірую. От, тут ми посадили трошки більше, будемо її викопувати. То касетна, вона з торфом так гарненько викопається і пересадиться. От. І отакий буде клаптик аміри тут. Це ранній сорт. Потім в нас теж ще там, от Максим прислав ранній сорт Грантроса. От. І пізній сорт Аргентера. З Аргентиною. Аргентера, пізній сорт. То ми будемо десь, ну, так далі продовжувати садити. Плюс нам треба буде ще дозамовити багато. Ну, побачимо. Зараз такі плани, поки садимо, побачимо. Хочу сказати, що отут йшла вся... Отой рядок, то був теж копанка, чи то був вже ще з касети? Той його рядок. Тут без касети. Того всього. Перших два рядки по два то касетна розсада, а далі вже пішла копанка. Будемо бачити, чи є якась відмінність потім. Зараз поки що нічого не бачимо. І та гарна, класна. Садимо далі. Нагадую, що тут площа невелика, 3 сотки. І там маємо 1 сотку ще. Така копанка Амі. Тепер з того феноменського рядочка, зараз я його не поливаю, це літній сорт, тут є від нього полив, стрічка. Хочу її прокласти сюди, але як я її включу, то велика ймовірність, що там буде багато дирок. От, але в мене є ще 4 ремонтники в запасі, то я зроблю зараз на полуницю швиденько крапельний полив. От, і якраз коли сонце, яке світить в очі зараз і випаровує інтенсивно вологу, трошки сховається за горизонт, якраз полив буде поливати вечір, ніч, полуничку, і вона гарненько приживеться.
то є тимчасове, те, що я зараз роблю, бо магістральна труба лежить аж сюди, во. Бачите, аж во сюди, тут заглушка, аж во на кінці, тут буде, просто в мене нема шуруповерта зараз, щоб прокрутити, причепити ці. Стрічка є, все є, полив тут буде весною новий, а то повернеться на феномен і гленемпл. А зараз поки що робимо те, що треба, те, що критично треба саме зараз, саме в цей момент. Так, підписнички, сьогодні 26 вересня, 16.18, 2023 рік. І дивіться, чим відрізняється розсада в касетах від розсади копанки. Оце розсада в касетах. Не знаю, отак в загальному вам видно. Вона отака живенька стоїть, тримається. А це розсада копанка того самого сорту. Вона попадала, і саджена вона пізніше, на півгодини, бо от тільки що ж їх досаджували. Зараз тут будемо її сильно поливати, залишимо, щоб цілу ніч поливалася, і все буде гаразд. А там далі ми досадили... Амі не вистачило, тут вже от почала Іванка садити грант-росу. І от вилізла сюди грант-роса, думали, що буде її більше, але ну, не вистачає. Отак грант-роса пішла, а там решта будемо, ще в нас є аргентен, аргентера, аргентина завжди хочеться сказати, це пізній сорт, тому отак ранній, середній, то він буде посередині, і в кінці буде пізній або ремонтантні сорти, там ще може якісь, може ще якісь десь сорти візьмемо і там досадимо. А зараз прокладаю крапельне зрошення, включаю, провіряю його. От і хай поливається. Може ще одного, одну крапельну стрічку сюди кину, щоб краще було. Отак я поклав посередині 30-сантиметрового міжряддя, і воно собі капає. За ніч, за день воно накапає, що буде отака пляма займати отих два рядочки. І скрізь так. А тут, тут тече дуже багато і тиск втрачається. Тут ми зараз відремонтуємо з допомогою ножа і такої штучки. Зараз виключу, відремонтую. Отак вийшло крапельне зрошення з гленемпела і з феномена. От, пішли сюди. І тут вони попереплеталися собі. І за ніч воно все буде мокре повністю. Ото ми сьогодні стільки посадили. Зараз помірюємо. Ну скільки тут? Десь півсотки. Посадили ми. Давно вже посадили, я ще просто оте крапельне розкладав. Десь півсотки полуниці. І ще залишилося. Четверту частину ми десь посадили. Ще треба нам. Не знаю, скільки тут корчів. Зараз я визначу, порахую, щоб знати, скільки нам треба ще десь замовити полуниці. Так, порахував, посаджено 309 корчиків, рівно півсотки тут вийшло. Отак на сьогоднішній день вийшло, далі ще будемо досаджувати. Півсотки тут вийшло, і ще треба 2,5 сотки посадити. Капає все, гарненько поливається. Думаю, приживеться. З хрущами я договорився, щоб ніхто нічого не під'їдав, так що все має бути чики-піки.